Господи, во твоє возвиши мя, услыши мя, Господи. Господи, во твоє услыши мя, будь милосердие моє. Ходило пред тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранень уста мої, і дверю рождення уснок мої, не уклони серце моє у словеса лукавства, не вшивати мені о грісі, со чоловік і діваючи ми беззаконіє, і не соштуся свої збродними їх, на кожне дня праведних милості улечення, є лише річно дане на масти глави моє я. Як вишень литву моє у благоволенні ліг, пожертви більше в рекамені судії. Услиша цалоли моє, кого змагоша, як у толща землі просідеться на землі, розточишися кості при аді. Як у тебе, Господи, Господи, очі мої, на тя оповагне от імі душі моє я. Сохрани мя от світі вже состави шами, і осела зілаючи беззаконіє. Ану, помрежу свою грішниці, єдиний саздон, де же прийду. Гласу мій Господу возвав, гласу мій Господу помолився, пролію пред тим молені моє, печальною пред ним одішу. Не дай, що затих мене духу моєму, і ти познав єсі серці моя. На пути сем буде може кожна, скоріша зімні. Смотря куди своїго зляда, і не пізнаєй мене, повірвіс від мене, і не зіскає душі моє я. Господь, ти, Господи, рік, ти слюкування моє, час моє, сіна землі живих.